Підсумовувала черговий тур у Вінницькій футбольній прем'єр-лізі за декілька десятків кілометрів від обласного центру. У Тиврові місцевий Володимир приймав колектив Вінницького національного аграрного університету. Матч прогнозовано у вечірню пору зібрав чимало прихильників колективу господарів. Вони між тим не просто цікавляться життям команди. Володимир – це футбольна команда, вона бере у всіх змаганнях, хтось бере також участь у футзалі, також у великому футболі, на великому стадіоні, також вона бере змагання. Ну, да, та, мені так здається, що в прем'єр-лізі їм чудово виглядається, і вони зараз у чудовій формі. Я надію, що і у 2017-му наші хлопці підіжмуть, і також у 2017 році виграють. Слугують володимирівці навіть кумирами і для наймолодших тиврівчан. Останні переконують, що обговорюють матчі як в школі, так і поза нею, а в майбутньому прагнуть потрапити до складу улюбленої команди. Я вчуся в тиврівській школі перших-третіх ступенів в шостому класі. А, класі. Є мій друг, він теж вболіває за цю команду. Ну, потім ми обсуждаємо всякі голи, пенальті, які хто забив. Ну і ще з пацанами ходять. Цього разу, на відміну від двох попередніх поєдинків, підопічні Малюти і Смульського своїх поціновувачів потішили переконливою перемогою над суперником з рахунком 7-1 і на додачу незабитим пенальті. Рахунок, погоджуються команди-учасниці, цілком по грі. Тому чимало об'єктивних та суб'єктивних причин. Почалась сесія, почалась практика, і дуже важко вже доігрувати останні ігри, якраз студентам. Тобто граємо тими силами, які є. Така от ситуація у нас. Суперник, команда молода, бачу, що старається щось награвати, але видно мало часу, молоді хлопці, не зіграна зовсім команда. Ну, якщо говорити про стратегію турнірної боротьби, які завдання стоять у Вінницькій прем'єр-лізі? У нас в Вінницькій прем'єр-лізі стоїть, на даний момент є в нас хороші шанси бути в тройці. Для цього необхідно вигравати всі матчі, на кожен матч виходити, як на останню гру, старатися, і все буде хорошо.